Парламент Іраку зажадав виведення американських військ у відповідь на ліквідацію Сполученими Штатами іранського генерала Сулеймані. Трамп погрожує ударом, а конгресмени намагаються забрати в нього право починати нову воєнну операцію. Дмитро Анопченко про події, результат яких не передбачуваний. Їх в Іраку близько 5 тисяч – американських солдатів і офіцерів, які входять у міжнародну коаліцію, створену Штатами. Днями після ліквідації генерала Сулеймані Пентагон розпорядився терміново перекинути на Близький Схід, в Ірак, Кувейт і сусідні країни ще 3,5 тисячі військових. Але тепер ці плани під великим питанням, адже парламент Іраку проголосував за те, щоб вигнати їх з країни. І стосується це не тільки американців, оскільки іракські депутати зобов'язали уряд покласти край військовій присутності всіх іноземних сил і розірвати угоду, укладену з силами коаліції. Це могло здатися емоційним кроком, на який ніхто не піде, але вже сьогодні пересування іноземних військових в Іраку обмежили. Стосується це і наземних, і повітряних сил. І на тлі протестів, які охопили зараз Ірак, розуміючи суспільні настрої, головнокомандувач Збройних сил країни повідомив про нову концепцію. Мовляв, на консультації постачання озброєнь і навчання іракських військ ще погодяться, а от іноземні збройні сили повинні з країни піти. Більше того, напустився з критикою на свого головного союзника Америку. Сказав, що США часто проводили операції, не повідомляючи нікому, що удар по Сулеймані – дурість, із якою не можна миритися, а вбитий іранський генерал був гостем Іраку. Все це викликало шквал емоцій і у Білому домі, і в Пентагоні багато хто вважає, що їх зраджують. Адже Штати дійсно заплатили дуже високу ціну за війну в Іраку. Більше як 30 тисяч військових були поранені, 5 тисяч убиті, витрачені мільярди. І після всього цього військовим США вказують на двері. Дональд Трамп обурився настільки, що дав перший коментар журналістам просто в літаку дорогою до Вашингтона із Флоріди, де він із родиною проводив свята. Пригрозив Іраку санкціями, яких вони ніколи ще не бачили, і порівняно з якими заходи проти Ірану видаватимуться дрібницею. Заявив, що американські війська не залишать територію Іраку, допоки Багдад не заплатить Вашингтону за побудовану там авіабазу, а її спорудження коштувало Америці мільярди доларів. Преса тим часом з'ясувала, саме Майк Помпео був тією людиною, яка переконала Трампа ліквідувати Сулеймані. Як дізналася з джерел у Білому домі, газета «Washington Post». Держсекретар наполягав на цьому кілька місяців. Часом проводив із Трампом по 2 зустрічі на день. Президент спочатку відмовлявся, але потім поступився аргументом Помпео. Ми ухвалили правильне рішення прибрати цього терориста. Він причина величезної кількості смертей і руйнувань по всьому регіону. А от «Нью-Йорк Таймс» дізналася, віддавши наказ про атаки, президент вчинив всупереч останнім даним розвідки, у звітах якої йшлося, що на Близькому Сході не відбувається нічого, що могло б загрожувати Америці. Все це дає додаткові аргументи противникам Трампа в Конгресі. Нижня палата, та сама, де нещодавно за імпічмент голосували, готує зараз резолюцію, яка обмежує повноваження глави держави щодо воєнних дій проти Ірану. Спікер Ненсі Пелосі розіслала конгресменам листа, у якому просить розробити документ і затвердити його в терміновому порядку до кінця тижня. Побоювання конгресменів викликали слова Трампа про можливий удар по Ірану у будь-яку хвилину без попередження у відповідь на будь-який напад на американські об'єкти й американських громадян. Причому і Тегеран, і самих конгресменів Трамп повідомив ось цим, дивіться, твітом, назвавши його повідомленням Конгресу і написавши, що удар у відповідь може бути непропорційно сильним. При цьому президент обіцяє використати частину найсучаснішого військового обладнання вартістю 2 трильйони доларів, яке щойно придбано. А до цього повідомив, Америка готова завдати точкових ударів по 52 іранських об'єктах. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».